Поки вони думають, як безпілотники долітають до Татарстану, з іншої сторони нашого кордону – Білорусь, я нагадую. І там Лукашенко, щоб ви розумієте, на третій рік повномасштабного вторгнення починає готуватися до війни. Чекай, Катя, він же затаївся. Його дуже довго не було чутно і не було його цих геніальних речей. Просто він готувався. Так. І до війни. До війни з ким? Можливо, сам з собою, не знаю. Насправді, такі заяви Олександра Григоровича, мені здається, ми маємо відслідковувати, аналізувати. Ну, принаймні, наш генеральний штаб це точно робить, тому що весь кордон між Україною і Білоруссю, він перетворений на суцільну лінію оборони. Ми всі пам'ятаємо, звідки з'явилися на російські загарбники в Бучі 2 роки назад. З відповідними наслідками для місцевих мешканців. Російські потвори вбивали, гвалтували і вбивали. І це ми маємо пам'ятати завжди і переказувати дітям. Так от, зараз цитата. Я відкрив сайт президента Республіки Білорусь. Угу. Ну, тут, мабуть, треба пояснити, що людина, яка називає себе президентом, ну, де-факто людина, яка там контролює владу. Нікому не вірте, що ми хочемо воювати. Мы готовимся к войне, я об этом говорю откровенно. Хочешь мира, готовься к войне. Не я это придумал, это очень правильно сказано, продолжил Александр Григорович. И мне кажется, насправді ничего тут страшного в этих словах немає. Питання в наступному. Готуйся на території своєї держави до чого хочеш. Можеш, я не знаю, кулю зробити там, регентом чи президентом. В принципі, можна взагалі... Ти бачила, який гарний пес у Олександра Григоровича? Білий шпіц. Я б такого сам собі завів. Так от, цього шпіца звати Умка. Тобто, він розумний. А це означає, що він теж може бути... Хоч хтось розумний, має бути в тій сім'ї. Може бути президентом Республіки Білорусь. І, насправді, знову ж таки, можна іронізувати з цього приводу скільки завгодно. Я от думаю, в мене є навіть певне припущення, чому раптом вони... включили Лукашенка. Оце знову війна минулого тижня якраз з цим шпіцем на руках. Давно він не катався до Путіна, мені здається. Так, з цим шпіцем на руках минулого тижня він там розмірковував, як вони будуть захоплювати Сувалковський коридор. Це якраз територія Литви між Калінінградом чи то Кенігсбергом, завжди плутаю, і відповідно Білорусію. Я в той час на машині, яка вже в Збройних силах, їхав цим Сувалковським коридором. Там будують дороги. І, чесно кажучи, склалося враження, що дехто б навіть видихнув би, щоб якийсь білоруський солдат туди зайшов. Його би зразу би взяли би в полон, ну і він би видав всі військові таємниці. Але от, припущення в чому? Що зараз російська пропаганда, вона активно погрожує французам, розповідають, як вони будуть вбивати французьких солдат, які от чи то вже тут, чи от скоро будуть на території України. І в деяких джерелах і росіяни цю тему качають, що, мовляв, там величезна французька армія, вона зайде на територію України і стане на кордоні, але не з Росією фашистською, а з Білоруссю. І таким чином 100 тисяч українських солдат зможуть бути передислоковані на інші ділянки фронту. І зрозуміло, що таким чином наша армія буде дуже сильно підсилена. І таке враження, що от ця ідея, ця заява, вона якраз пов'язана з тим. З іншого боку, треба знову ж таки зацитувати Лукашенка, щоб ми не сказали, що от він такий агресивний, що ми тут якісь факти спотворюємо. Значить, він сказав наступне: «Нікому, нічим ми не угрожаємо. Нам не треба кому-то угрожати». Ну, не знаю, можливо, він не з такою інтонацією це говорив, тому аплодисментів не обов'язково, Катерина, мені після того, як я закінчу. Бо я тільки розмахнулася, так. А не треба. Ми не хотимо чужої землі. Нам эту, дай Бог, обработать. Оце, кстати, дуже класне формулювання. Я думаю, що це треба вирізати і зробити татуювання на лобі кожного російського посадовця. Ну, як класно звучить. Ми не хотим чужої землі, нам эту, дай Бог, обработать. Ну,
це круто, що він не хоче іншої землі. Тобто Сувалківський коридор може жити своїм життям. Лукашенко, як завжди, себе проявив і зразу в кущі. Я для себе це сформулював таким чином, що де живе Олександр Григорович Лукашенко? От як ти думаєш? Я про це не думала. А я прийшов нещодавно до висновку, що він живе на краю. На краю осі зла. Ага. Ну, в яку, відповідно, входить Північна Корея, Іран, ну і наші... Насправді, безпощадні і страшні вороги – росіяни. І, знову ж таки, ми тут іронізуємо часто, але робимо це для того, щоб підтримувати себе, але ця іронія, вона не має якби принести в студію і в наші голови, ще все дуже просто. І через 2-3 неділі ми посмажемо шашлики на Червоній площі. Я, між іншим, звідти заберу колись цеглину. От подивишся. Ти знаєш, чому я, ну, по-перше, я про це не думала, де живе Лукашенко. По-друге, тут, знову ж таки, дуже важливий елемент на краю чи у краї. Тому що вони ж кажуть, що Україна була вигадана, тому що вона була у краї Росії, тому вона стала Україна. От тому ти так бачиш, поточнив дуже вчасно, що вони на краю живуть, а не в Україні. Ну, факт залишається фактом, що, бачиш, агресивні заяви з Білорусі, вони довго не лунали. Угу. От реально, я навіть часу заходив на білоруські сайти і хотів з'ясувати, чи живий Лукашенко? Живий, колхози, заводи, ну, тобто, насправді... Зараз дуже... посівна буде, макали. Насправді, якщо серйозно казати, то ці візити подібного роду я всіляко підтримую. Якщо ти живеш і когось ненавидиш, ну, українців, росіян, кого завгодно, але робиш це в рамках міжнародно визнаних кордонів і займаєшся когоспами, там, підприємствами, ну, там, саме слово «когосп» зараз трохи, воно таке дивне, таке, чимось таким віддає, дуже, дуже неприємним і історичним. І зразу асоціації з Путіним, бо той теж, теж пірнає в історію. Але факт залишається фактом, вони займаються, і таке гарне російське слово, созіданням. І от це треба вітати. Ми зі свого боку нашим білоруським сусідам кажемо, що багато чого сталося за ці роки. Ми, звичайно, нічого не забули. І ще раз я підкреслю, ми пам'ятаємо, звідки заходила російська армія в Україну. Як, наприклад, яким чином і яким маршрутом з Чорнобильської АЕС взяли батальйон Нацгвардії в полон. І вже вивезли в Білорусь спочатку. Наших військовослужбовців частину обміняли, частину не обміняли. Так, на секундочку. Це ж було з території Білорусі зроблено. І наші пральні машини, вони відправляли своїм самицям, саме, навіть слово самиця не можу використати, самкам, саме з території Білорусі. Ми це все пам'ятаємо і ніколи не забудемо. Але ж факт залишається фактом, що цей от Рубікон, от коли нема зворотнього руху, білоруси все ж таки вони не пройшли. І хтось, мабуть, скаже, потім напише про Лукашенка книжку, як жити на краю цієї вісі зла і не вступити в війну. Вони цього не зробили. Ну, будемо виходити з того, що так воно і буде і надалі. Ну, а ми, відповідно, як добрі сусіди, які все пам'ятають, але тим не менше, не спалимо ваш Мозирський НПЗ, Полоцький НПЗ і інші. Чому ми це не зробимо? Ну, мабуть, знову ж таки, для того, щоб закласти фундамент для гарних стосунків на майбутнє. Ну і як би там не було, 8 років Білорусь постачала дизельне пальне для наших танків, для наших літаків. І так далі. Ну, така от війна. І робив це хто? Росіянам тут має бути дуже приємно бути. Тут ми самі не можемо знайти згоди з цього приводу. Але, як би там не було, Путін відправляв в Україну їх там нєтов. А ми їх знищували, використовуючи білоруське пальне, вироблене з російської нафти і завезене в Україну Віктором
Медведчуком, кумом Путіна. Живіть з цією страшною інформацією і аналізуйте. Ну і, до речі, знаєш, знову ж таки, та, хочеш миру, готуйся до війни, нікому не вірте, що ми хочемо воювати. Мені здається, чи тут дві фрази, які протирічать одна одній. Тобто ви хочете воювати, чи все ж таки готуєтесь до війни? Два питання, які залишаються відкритими. І що найцікавіше, що на відміну від Путіна, Лукашенко не говорить про те, до війни з ким він готується, тому що Путін на території України бореться з НАТОю. Десь він знайшов собі НАТО і, відповідно, тут намагається її подолати. Так звали дівчину, яка його образила, коли він вчився на першому курсі академії КГБ. Ну, і от якщо тут НАТО винна у всьому, то бачите, що стосується Лукашенка, незрозуміло. Знову ж таки, до війни з ким він готується? Можливо, він готується до війни з Путіним в майбутньому. Тут вже попробуй розбери. До речі, про НАТО. Справа в тому, що радник Шойгу Андрій Ільницький днями написав, ну, просто давно ніхто не говорив про ці їхні голі вечірки, за участю російських селебриті, пам'ятаєте, були такі? Так от, Ільницький вирішив про це згадати і сказав, нарешті вони розібралися, хто винний у тому, що ті вечірки все ж таки відбулися. Хто стоїть за тим всім, знаєте, хто головний в тих самих вечірках, хто, значить, працював на дверях і по дрес-коду визначав впускати того чи іншого Кіркорова, чи не впускати до цього приміщення. Так от, щоб ви не сумнівалися, цитую, це акт ментальної агресії США і НАТО. Ну, тому що, ну, хто би ще міг до такого би додуматися?